всім доброго дня, або вечора, або доброї ночі. Оскільки відео формату ASMR зазвичай дивляться для того, щоб якось розслабитись, дивляться перед сном. Тож я вважаю, що скоріш за всього, там, де ви є, вже темно, і ви лягаєте спати. Ми дуже давно з вами не бачилися, не чулися. І за цей період часу я встигла загубити усі навики зйомки відео. Тож вибачте мене. Я буду покращувати свої вміння, повертати їх, якщо вони були, на ваш погляд. Це відео, як і минуле, буде українською мовою. Але оскільки я, хоч я і живу в Україні, я взагалі спілкуюсь російською мовою, тому що я живу у східній частині України, а тут по більшій частині, вибачте, оце є складнощі перекладу. Тож, благаю, прошу вас вибачення за деякі такі, за деякий такий суржик, це так називається, коли йде змішування, о боже мій, що зі мною, коли змішуються дві мови, українська і російська. І це факт, так є в нашій країні. Я коли думала про те, що ж зняти, про що буде це відео. Я хотіла для вас зняти відео про письменника українського, про Тараса Шевченка. Але я не змогла знайти своїх книжок, тому я вирішила відкласти до наступного разу. І тому Я вирішила дуже багато слово вирішила, але так, я вирішила з вами поспілкуватися про Київ. Київ – це дуже, поперед за все, Київ є столицею України. Це дуже велике місто, дуже гарне місто. Місто, яке я дуже люблю, дуже поважаю. Місто з видатною історією. Місто, якому вже 2000 років. Це дуже багато, так? Я знайшла... У мене є ще мій старенький телефон, яким я буду користуватися. І я знайшла якусь цікаву інформацію, яку мені хотілося б прочитати, з якою мені хотілося б вас ознайомити. Оскільки за освітою я зовсім
не історик. А щось пригадувати це з мого боку буде неможливо, тому що я взагалі дуже мало пам'ятаю. Хочу предложити вам запропонувати, вибачте, я хочу запропонувати вам просто розслабитись та дещо послухати. Зараз. Тут дуже маленький шрифт, а я дуже сліпенька. Може так. Так. Може так. Тож, місто Київ – це одне з найбільших міст Європи. Лежить на обох берегах Дніпра. Далі йде якась не дуже цікава інформація, тож буду переходити до більш цікавої для вас. Тож, перші поселення на території сучасного Києва виникли від 1500 до 2000 років по тому на Старокиївській горі. До речі, на Старокиївській горі зараз знаходиться історичний музей. Згідно з легендою, у кінці 5-го сторіччя, початку 6-го сторіччя нашої ери було три брати – Кий, Щек, Хорів та їх красуня-сестра Либідь. І ці люди, їм дуже сподобалось територія, на якої знаходиться сучасний Київ. І старший брат вирішив я не можу сказати українською, він вирішив заснувати там поселення. І це поселення було названо в честь нього Києвом. Тож, це є перші якісь згадування Києва. Ця легенда згадується у повісті стародавніх часів. І вже в 10-му сторіччі Київ став столицею величезної держави. У форматі історії це зовсім небагато. З 6-го сторіччя до 10-го це дуже мало. Київ був дуже впливовим центром Європи. А, до речі, в Україні знаходиться географічний центр Європи, якщо хто не знає. Місце для Києва було вибрано вдало. Високі схили Дніпра, вони у свою чергу були як захист від набігів кочових племен. І вже до 9-го сторіччя місто розрослося. Вже були обжиті всі схили. Схили навколо Старокиївської гори і Подолу.
так швидко Київ розвивався за рахунок торгівлі. Бо так сталося, що Київ знаходився на перехресті торгівельних, міжнародних торгівельних шляхів. І Київ вів торгівельні зв'язки із Середньою Азією, із Іраном, із Англією. З 9-го століття до початку 13-го Київ був столицею Русі, державного утворення східних слов'ян і русів. У 882 році в Києві відбувається зміна династії. До Києва зі своїм військом прийшов князь Олег. І згодом він завоював оточуючі частини Києва і підпорядкував їх собі. І, до речі, цим таким шляхом він об'єднав Русь на той період. До речі, цікаво те, що мені здається, вже так темно, і в мене так плохо видно, але вибачте. До речі, київські князья насправді дуже тісно були пов'язані з остальною Європою. Бо це робилось наступним чином. Усіх доньок князів видавали заміж за якихось князів з других держав, з інших держав. Таким чином наладжувалися якісь відносини. Та князья київські брали собі в жони княгинь з інших європейських держав, таких як, наприклад, Франція або Англія. Я не буду вам зачитувати всю цю інформацію, хто за кого вийшов замуж, хто як одружився. Це не дуже цікаво, як на мене. А в 11 столітті площа міста різко збільшується. Це сторіччя, в якому спостерігався будівельний бум на Русі. У цей час з'явилися такі монастирі, як Печерський та Кловський монастир. У цей час дуже активно будувалася захисна споруда навколо Києва. І що, як на мою думку, дуже цікаво, що у цей період численність населення вже була 50 тисяч. Це дуже багато для того періоду. Це дійсний показник розвитку міста.
Для прикладу, Лондон на той період нараховував 20 тисяч, Новгород 35. Уявіть собі, у Києві було вже 50 тисяч. І що цікаво, цифра в 50 тисяч, к прикладу, Лондон зміг достигнути тільки через 200 або 300 років. Місто було дуже впливове і за те, щоб бути князем цього міста. Постійно була якась боротьба, і місто переходило з рук в руки, володіння містом переходило з рук в руки, але це не заважало його розвитку. Київ залишався дуже довго столицею Русі і був дуже заманливим для всіх. За час правління Ярославом Мудрим в Києві було збудовано найбільша кількість церков. Близько 400 церков. Було збудовано 8 ринків. І численність населення вже перевищувала за 50 тисяч. Єдине місто, в якому було 100 тисяч населення, це був Париж. Але бурхливий розвиток Києва був перерваний татаро-монгольською навалою. Це дуже смутні часи. І в 1240 році місто було зруйновано майже вщент. Як це сталося? Хан Батий, він побачив Київ з гори, що носить зараз назву Батиєва. Я сподіваюся, я правильно. Він був вражений, він був дуже вражений красою цього міста, його величчю. І 10 тижнів мешканці Києва героїчно боролися з незліченними військами Батия. Але єдине, що їм вдалося відстояти, це Золоті Ворота. Це, до речі, історична пам'ятка. І що цікаво, що після цього історія Києва та Київської Русі буде мінятися і в деяких аспектах не в бік дуже добрий. Я вважаю, що я вже достатньо довго вам розповідаю. Сподіваюсь, що деякі з вас вже сплять. Я думаю, що наступна частина вийде досить скоро. І в ній я
продовжу свій розказ про Київ, про його історію. І повільно перейду до теперішніх часів. Я була дуже рада вас бачити.